Всім привіт! Привіт з Києва, з виставки Handmade Expo «Весна 2024 рік». Мене звати Олеся Архірей, ви на каналі Архіпіс, який присвячений вишивці бісером. Зараз трошки вас проведу по виставці, покажу наші стенди і хочу сказати, що ми є генеральним партнером цієї чудової виставки Handmade Expo. Ось наш банер висить, на якому якраз це вказано. Дивіться, виставка проходить в корпусі, в павільйоні 1С. Це великий павільйон, він більше, ніж була попередня виставка. Я думаю, що багато блогерів вам вже показали, розказали, що тут є, а я хочу познайомити вас з нашим стендом. Давайте трошки я відійду, вам покажу. Так, ось там у нас вхід, да? І спочатку міледі тут, Телартіс, пряжа дівчата, так, барвиста вишиванка, і там далі, бачите, два стенди, Архібіс написано, це для вишивки бісером, це якраз наші стенди. Пішліть, тут у нас Dimensions. ВДП, там дівчата з чарівною віті, а ось наші стенди. Так, перевірила я, звук, на жаль, дуже шумить, незважаючи на те, що в мене увімкнений мікрофон. Тож, вибачайте, буду вам показувати, що ми є. Так, перше, з ким хочу представити, це з нашою Олею. Оля, помаши ручкою. Оля наша вишивальниця. І вишиває якраз чарівні жоржини. Кому цікаво, я буду потім робити майстер-клас на каналі по підбору бісеру. Тобто повністю змінений мій ключ. І частина картин, ви бачите, від Butterfly. Набори їх у нас тут представлені. Далі Благовест, Вірена. Ось наш дракончик. Хто пам'ятає, я робила також підбір бісеру до нього. Майстер-клас є на каналі. І скоро ще яблучка, чекайте. Трояндочки. Мандала. Їх є декілька варіантів. Так, тут можна придбати набори наші. Маша. Вона з вами спілкується у нас в тіктоці. Це ви її ролики бачите. Свєта. Зоя. Зоя рахує гроші. Зоя рахує гроші. Так, тут, значить, набори ви можете побачити, як вони виглядають вживу. Так. Вишиті. І одразу придбати. Я вам відправлю. QR-коди ми спеціально зробили, щоб людям було зручно сканувати. Якщо на потім вже замовити. Так, набори Butterfly. Тут усякі різні дрібнички у нас. Тобто в нас два стенди. Один напроти одного. Давайте подивимося, що тут у нас у дівчат є. Тут бісер. Бісер. Всякі дрібнички різні. І далі тут пасхальна тематика. Так, світло блимає. Пасхальний рушник з бантиком. Тут краса різна. У нас є відділ пасхальної тематики. Шопери. Це вже набори зібрані, і зараз я вам покажу, як вони виглядають вживу. Даша наша студентка, вона тут і уроки робить, вчора бачила домашку, робила англійський, і працює. О, людина багато задачна. Так. Далі, станки. Дивіться, це в нас фламінго, ось, якраз піони вишиває Світом. Скоро до шиї, я також з вами поділюсь ключем. Дивіться, тут повністю змінені номери бісеру. Мені хотілося зробити якраз такі відтіночки пильної троянди, переход у гранатовий.
Станки багато різні є. Хто не встигне, на сайті можете вибирати. А стосовно шоперів, ось у нас один вишитий є. Це якраз Маша вишивала напередодні до виставки його. Оцей шопер вже в нас Марина дуже довго його носить. І от бачите, з дівчинкою ще. Вона його, як тільки до нас прийшла на роботу, десь через пару місяців придбала. І ото як вийшла, вже майже 2 роки йому. І зносу йому немає. Там всередині підклад є. Ну, я на каналі робила підбори. Ну, робила, боже, показувала, як вони там всередині виглядають. Тут в нас органайзери. Великий вибір. Зараз вже 3-й день виставки. Багато чого розібрали. Але все ж таки ще є он там з принтом кольоровим. Тут можна ще, бачите, продемонструвати. Ми показуємо, як їх відкривати, як користуватися цими органайзерами. Так, сечка, дівчата, ось скоро зроблю також на каналі майстер-клас по підбору бісеру до цієї такси. Нещодавно вишивала її особисто, тож ще хочу розробнику привіт передати, бо дуже важко там крапочки видні для проколу. Далі у нас органайзери світло відсвічує. Звісно, краще це все побачити вживу. Дивіться, потім я ще вам, дівчата, зроблю обов'язково відео на своєму каналі окремо, вже в офісі поробимо відео по органайзерам, малюночкам різним. Ну, а взагалі-то на сайті, якщо що, то можете також вибирати. Дивіться, ось у нас блокнотики, можна пощупати, потрогати, ми даємо, бо я розумію, що людям хочеться вживу їх потрогати, щоб зрозуміти, як вони працюють. Так. Далі мапа України, це в нас менша версія, а ось більша версія. Ой! Так, бачите, там люди прям заходять і там їх вибирають, ці органайзери. Це ж так класно, що можна їх пощупати. Ми все даємо потрогати. Так, QR-код, якщо треба буде, скануйте для того, щоб замовити на сайті. Так, і так виглядають у нас 2 наших стенди. Ми будемо до 7-ї вечора, ми нікуди не уходимо до 7-ї, як працює виставка, так ми вирішили дочекатися останнього гостя. Тому що розуміємо, що не у всіх є час приїхати зранку, тож приїжджайте, коли у вас буде можливість. Можете навіть з Олею сісти повишиватися. Оля залюбки тут розказує все, показує. Я оту сову хочу вишити. Хто за, ставте лайкайте, ставте коментар, пишіть, кажіть, дівчата, вишивати сову чи ні. Це в нас повністю набори. До наборів входять схема, заготовка, бісер чешський, ви з чого готовку, ниточки, голочки, все повністю в комплекті. Наш маркетолог Зоя, Свєта вишивальниця, Свєта наша найдавніший наш працівник. Вона ще працює десь з 18-го року, да, Свєта, мабуть, працюєш у нас. Уходила в декретну відпустку і зараз знову до нас повернулася. Лена сьогодні у нас в офісі відправляє посилки і збирає набори. Вона була вчора тут з нами, а сьогодні її змінила Свєта. Бо там треба було повідправляти ваші замовлення, хто онлайн у нас замовляє. Так, це в нас кошики. І хто пам'ятає, я тільки що вам показувала, як вони виглядають вживу. Зараз давайте я вам покажу, точніше, як виглядає вишитий кошик. Ось вишитий кошик, бачите? А це ранери, це маленький ранер,
коротенькі, так. Вони є різних малюночків, а оце вже довгий рамір. Ось він там у нас розкладений. Це торбинку ми вишивали до водохреща. Деревце з писанками. Підставочка. Ну тут виходить підписанку, да? А ось у нас підставка підписанки та паску. Хустинка для вербного букету. Також є різні варіанти. Серветниці, годинник з підставкою. Вони є з підставками, а є без. Різні дрівсички всякі, бачите, у нас він прям Света дає ще й попробувати, пощупати. А це антистрес. Вчора Зоя сіла, я така, о, антистрес. Покажи, як ти вчора робила. Я отак роблю, всім передивитися, це антистрес, шукаєте, що вам подобається. І ще один є ящик. Ну що ж, я дякую усім, хто зміг відвідати виставку, хто ще зможе сьогодні приїхати. Дякую, величезне дякую організаторам за те, що вони взяли на себе таку велику відповідальність і зробили виставку для нас, для творчих, креативних людей. Дякую вам. І, звісно, ми дякуємо ЗСУ, ми підтримуємо ЗСУ, ми донатимо для ЗСУ. Все для нашої перемоги. Ми повинні працювати далі, ставити плани, хоча їх зараз неймовірно. Я навіть не знаю, як це сказати, ставити нам плани, але ми все одно плануємо, ставимо цілі, так, чого ми хочемо досягнути, і працюємо для перемоги. Дуже вас всіх люблю, працюємо для вас, весь колектив Архіпіс. І завітайте на наш сайт Архіпіс. Все для вишивки бісером. На все добре!